Розслідування встановлено, що 2 січня 2019 року близько 22 години у селі Колодіївка Підволочиського району пролунав вибух гранати у житловому будинку. Причиною вибуху було випадкове приведення у дію гранати особою, що не мала дозволу на зберігання вибухового пристрою та не мала навичок поводження з подібними предметами. В результаті вибуху наступальної осколкової ручної гранати РГН трьом потерпілим, які були на той час у приміщенні, спричинено тяжкі тілесні ушкодження, а ще одному тілесні ушкодження середньої тяжкості. Хлопець, який приніс у будівлю гранату, також отримав травми. Завершено слідство за статтею 128 Кримінального кодексу України «Необережне, тяжке та середньої тяжкості тілесне ушкодження». Справу щодо незаконного зберігання вибухового пристрою скеровано до суду ще раніше. Стаття передбачає громадські роботи від 150 до 240 годин, або виправні роботи до 2 років, або обмеження волі до 2 років, каже Леся Гурецька. На цих кадрах, знятих 3 січня, видно приміщення, де вибухнула граната. За словами старости сіл Колодіївка та села Панасівка Марії Барановської, ця будівля належала бабусі однієї з травмованих дівчат. Ніхто із сусідів коментар давати не захотів. Відмовилася говорити і бабуся травмованої. Приміщення бабусі, у неї з дівчат, воно там ніхто не живе. Будинку вони святкували Новий рік і, напевно, теж продовження. І стався така прикра подія. А з другі сусіди не дозволили дитині піти, сказали, що вистачить святкування. І от дитину врятувало. Четверо з нашого, а одна з Ходачкова. Хлопчина, ну в нього бабуся тут. 14-річний Назар Воздеревич на той час навчався у 10 класі. Він – волейболіст шкільної команди, каже директор Колодіївської загальноосвітньої школи Анатолій Комуніцький. Це дитина з прийомної сім'ї, навчається тут фактично від першого класу. Тут навчалася його старша сестра і старший брат. До речі, брат зараз в АТО, доброволець від ДУК. Дитина дуже добра. Дитина дуже спокійна. Як дитина туди попала, чого він там був, це звичайно, що ніхто поняття не має. Травмована 15-річна Христина Гузак на той час навчалася в 11 класі цієї школи, каже Анатолій Комуніцький. Вона дуже хороша дитина, добра дитина, вона не зла. Дуже добра дитина. Їй все цікаво, її всюди є багато. Мама дуже любить, в неї троє дітей, з Христиною наймолодша, вона дуже любить своїх дітей. Просто мама була в мене головою батьківського комітету. 24-літній житель села Малий Ходачків з осколковими пораненнями після вибуху перебував у реанімаційному відділенні Тернопільської лікарні швидкої допомоги з діагнозом множинні осколкові поранення обличчя, грудної клітки та шиї. Також травмованому лікарі видали з правого ока осколок від гранати, розповів завідувач відділу інтенсивної терапії міської лікарні номер 1 Петро Комар. Дві дівчини, які травмувались внаслідок вибуху, лікувалися у відділенні інтенсивної терапії обласної університетської лікарні. За словами завідувача цього відділення Олега Єм'яшева, зараз вони на амбулаторному лікуванні. 14-річний Назар Воздеревич зараз також лікується вдома, розповів його брат Іван Воздеревич. Ще з одним хлопцем, який травмувався під час вибуху, ми намагаємося зв'язатися. Марія Котенко, Богдана Сарабун, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопільщина.